Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Я впевнена, що будуть і самоліти, і підводні лодки. І реально підводні лодки? Да. Ще і підводні лодки. От увидиш. І війська будуть. Навчання для українських військових тривало 3 тижні, хоча зазвичай це триває впродовж місяця. Ми тренувалися, як кермувати цією технікою на ґрунтовці, як обслуговувати її, змінювати ланцюгове колесо, тобто вдягнути і зняти гусениці. Тепер, коли щось трапиться, то вони зможуть самостійно впоратися із цією проблемою. Крім того, військові вчилися, як їздити на високій швидкості, у той час як навідник працює по ворожій цілі. Challenger 2 має унікальну комбінацію захисту, маневрування і вогневу міць. Ці 3 речі роблять його високоякісним танком. Він набагато кращий, ніж російські танки, з якими стикатимуться українці. Я не пригадую, щоб ми колись здавали танки союзнику, але я також не можу пригадати, коли союзник чи друг потребував танків так само сильно, як зараз Україна. Українські військові, які проходили вишкіл на танках Challenger 2, вже в Україні. А от де зараз саме ті 18 танків, які пообіцяла Велика Британія, Challenger 2 поки що тримають в секреті для того, щоб з міркувань безпеки. Але те, що вони найближчим часом будуть в Україні, це беззаперечно, адже міністр оборони Бен Воллес нагадав, що Challenger 2 прибудуть на початку квітня. Ну, розуміємо, що до початку квітня залишилися лічені дні. Ну і сьогодні є чудова новина із Німеччини. Всі обіцяні 18 сучасних танків «Леопард-2», вони вже на території України. Німеччина виконала свою обіцянку і виконала навіть, перевершивши сподівання, адже від самого початку Берлін хотів передати 14 танків «Леопард-2», натомість передумав і нині доставив до України 18 танків. Разом із тим Німеччина передала приблизно 40 машин бойової піхоти «Мардер». Українські військові проходили навчання упродовж місяця, по півтора місяці в Німеччині, тому досконало знають і «Леопарди-2», і «Мардери». Навчання проходили на полігоні у Баварії. Окрім того, з передачею цих танків німці передають також значну кількість ремкомплектів та тих запчастин, які потребуватимуть українці для того, щоб обслуговувати ці танки. Ну і тут варто зазначити, що окрім танкістів та тими, хто керує бронетехнікою, також вишкіл пройшли українські працівники тилу, які будуть обслуговувати ці танки, ремонтувати ці танки. Ну і ці запаси тих запчастин, очевидно, що знадобляться. Тому комплексно ми маємо вже і навчених військових на танки Challenger 2 і на Leopard 2, які вже зараз в Україні. І лише чекають, щоб вся техніка прибула в Україну і, відповідно, зібравши велику кількість цієї техніки, завдавати удару по російським загарбникам. Ну не може танк «Леопард» появитися на російській землі. Це моє глибоке убіждення. Так. Для того, щоб пояснити те, що зараз відбувається в Росії, ви навіть вигадали спеціальний термін – шизофашизм. Тому стосовно цього я маю 2 запитання. Перше, чи можете ви більше про це розповісти? Яка різниця між шизофашизмом і простим фашизмом? І чи цей російський шизофашизм якось еволюціонував протягом року після початку повномасштабного вторгнення? Перш за все, заради справедливості, скажу, що з того моменту, як я почав говорити про шизофашизм, виявилося, що вже є російські мислителі, які використовують термін шизофашизм, про що я не знав, тому чи вигадав я його, це ще під питанням. Отож, шизофашизм означає, що я фашист, але я кажу, що це ти фашист. Цей термін допомагає нам зрозуміти, що таке Росія. Тобто, 2 фашисти говорять про фашизм. Отже, фашисти говорять про фашизм. Я маю на увазі, що в Росії, в російській мові нацист або фашист означає мій ворог, тобто не росіянин. Там немає жодного змістовного наповнення, тому коли люди на Заході чують слово «фашизм» або «нацист», ми думаємо «граст». Ви говорите про концентраційні табори, однопартійну державу і всі ці речі, але в офіційній російській політичній мові це просто означає ворога, того, хто мені сьогодні не подобається. Це всі ті, хто проти нас. Ось що це означає, тому люди, які насправді є фашистами, такі як Олександр Дугін або Проханов, вони без проблем називають фашистами тих, хто є лібералами або демократами, тому що для них це просто означає, що ви проти Росії. Ви мій ворог, якого я обрав собі на сьогодні. І це важливо, тому що насправді якраз фашисти постійно шукають і говорять про ворогів.
І хтось таки повинен трохи над цим замислитися. Той факт, що фашисти називають вас фашистами, насправді означає, що вони самі є фашистами. Пане Снайдер, коли я прочитав про цей термін «шизофашизм», я відразу подумав про термін, який, можливо, одного дня з'явиться – «шизопутінізм». Я зараз поясню, що маю на увазі. Коли я читаю російські газети в інтернеті, коли дивлюся російські пропагандистські телеканали, то мені видається, що ці люди вважають Путіна єдиним лідером, який може спасти Росію. Вони думають про нього ніби про Божого сина, який зійшов на землю для того, щоб спасти їх, звільнити і повести до російського процвітання і російського якогось світла. Ви не гадаєте, що колись, одного дня, цей термін «шизопутінізм» також може з'явитися? Не думаю, хоча ви робите дуже цікаве зауваження про різницю між Україною та Росією. І я б сказав про українську політичну освіту. Я вже тривалий час приїжджаю в Україну і погляньмо правді у вічі, і ця ідея, що хтось нас врятує, була дуже поширеною у 2004-2005 роках. Це була хороша ідея. Ми переоберемо людину, яка нам потрібна, і тоді все буде добре. Але якщо ви так думаєте, то у вас насправді не буде демократії, а ви будете думати, що все гаразд. Як ви сказали, це буде спаситель, правильна людина, лідер. Насправді вам потрібно мати, знаєте, у вас був Кравчук, у вас був Кучма, у вас були Ющенко і Янукович, у вас був Порошенко і у вас є Зеленський. У вас були всі ці різні люди, і вони відображають різні моменти вашої історії. І це нормально. Це добре. Все рухається вперед абсолютно нормальним чином. Чи не так? І це те, чого він немає в Росії. Я маю на увазі, що Путін – це не просто Путін як людина. Той факт, що він перебуває при владі вже 20 років, є жахливим для росіян, тому що це змушує їх думати, що справа не в системі, не в правилах і не у виборах, а виключно в єдиному Путіні-спасителі. Якщо так думати, то вам ніколи не стати вільною людиною. Ви будете пасивним, і ви будете думати про політику, як про таку собі постійну вертикаль влади. І це зробило Росію такою країною, якою вона є. Не должны жители стран НАТО чувствовать себя спокойно, когда русский человек страдает. Не должны. А якою перемогу, формат перемоги, на вашу думку, України бачать західні партнери? Вони ж теж собі мають складати в голові якісь пазли. Це дуже важливо. Я думаю, вони щиро вірять, що якщо Україна вийде на свої територіальні кордони, і якщо російська армія не зможе далі воювати, то Путін усвідомить, що потрібно політичне рішення конфлікту. Я думаю, що вони прорахують. Вони завжди думають про Путіна логічно. Вся проблема в російської історії в тому, що багато хто думав про російських керівників, а про російський народ логічно. А вони дуже часто діяли нелогічно. От і все. Я уявляю собі, що наші колеги можуть думати, західні союзники, що навіть до НАТО нас не доведеться приймати. Що ми будемо сильною державою, сильною армією, і Путін змушений буде з цим рахуватися, бо ж не може він покласти в Україні мільйон росіян. А він може два. І коли вони це зрозуміють, я думаю, що вони будуть складні емоції. Я весь час їм кажу, коли я з ними розмовляю. Зрозумійте, що прийняти Україну в НАТО ще до закінчення війни, до розповсюджуються гарантії безпеки на ці території, які є під контролем українського уряду, дешевше, ніж потім десятиріччями утримувати українську державу і жити в стані війни. А потім будуть нові війни, нові біженці з інших колишніх радянських республік. Нове зруйнування економіки. Ви весь Радянський Союз будете утримувати, у вас вистачить ресурсів, точно? Прийде день, коли ви просто звалитеся, не треба воювати з Росією. Пускати, іти війська сюди надсилати. Ні, ви просто виснажитесь від такої економічної ситуації. Прийде день, коли ви впадете. Ну і будете радіти, що вони теж впали в такому тяжкому стані, але від чужого горя нікому не краще. Тому це краще припинити зараз, ніж просто потім вмерти всім разом від економічної кризи, яка буде викликана цими постійними війнами. І це, до речі, те, чого хоче Сі Цзіньпін. Він просто вважає, що Росія – це дієвий інструмент такого економічного знищення Заходу. Я вважаю, що це самогубство. Тому що, знаєте, Китай залежить від споживчого ринку Заходу. Що він буде робити? Але Сі Цзіньпін, ми ж ви бачимо, він з тих лідерів, які думають про владу, а не про економіку, насамперед. І що, якщо він думав про економіку, він би зараз не був би переобраний на третій срок термін. І є ж символізм, знаєте?
От я дивлюся, вони там стоять, грановита палата. Прийом. Рівно на тому самому місці, де Йосип Сталін чокався з Мао Цзедуном. Все повернулося? Ну, це не випадково. Не випадково. В грановиті палаті прийоми відбуваються вкрай рідко. Вкрай рідко. Це особливе місце для таких особливих прийнять. Борис Миколайович Єльцин, мені здається, приймав там королеву. Єлизавету ІІ. Ну, в цьому є логіка. Вона королева Великої Британії. І там був такий особливий прийом, тому що це був перший візит монарха після 1917 року. І немовби Росія поверталася в цивілізований світ таким чином. Але у Путіна, як ви бачите, інші символи. Він бачить себе на місці Сталіна, а Сі Цзіньпіна на місці Мао. А ще один чоловік, на якого має смисл опиратися в нашій воєнній стратегії – Чингисхан. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.